Да, давай, помогу. Богдарські вітання. Федерація стоманів України сьогодні в ДФО Київського метрополітену. І в нас спроба встановлення рекорду України. Два наших хлопці, Олексій Новіков та Олександр Лашин, спробують зараз потягнути рухомий склад метрополітену вагою 170 тонн на відстань 20 метрів. Я зауважу для шанувальників стромену, що хлопці не використовують ані канату, ані дробини, суто м'язи, суто сила і суто підтримка. Давайте підтримаємо наших стромену. Давайте швидше підтримуємо. Давайте швидше підтримуємо. Давайте швидше підтримуємо. Давайте швидше підтримуємо. Одна хвилина до старту прямої трансляції. За банерами, всі журналісти, будь ласка, за банерами. Давай, Леха, давай! Так. Поехали! Ну, я чекаю, чекаю. Где команда? Ну, готовы! Увага! Перша спроба наших атлетів була вдалою, 150 тонн здолана 20 метрів за 1 хвилину 6 секунд, але хлопці не зупиняються, додали ще 3 вагони і вага збільшилась до 238 тонн. Отже, давайте всі разом надамо енергії нашим хлопцям Олексію Новікову та Олександру Лашину. Давай, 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 давай
пацани, треба ще раз перезаходити. Сантиметрів ще раз. 15 метрів, 50 сантиметрів. Юрій, що береш? 55 сантиметрів. За одну хвилину 53,65. Скажи, будь ласка, на пряму трансляцію результат. Результат. Хлопці протягнули 8 вагонів загальною вагою. 238 тонн. 238 тонн на 19 метрів 55 сантиметрів. За одну хвилину 53,65. Що є новим рекордом, як мінімум України. Будьте сильні, слідкуйте за нашими публікаціями.